Ранок п'ятниці почався на Закарпатті потужними зливами. За кілька годин негода вже наробила чимало лиха. Гроза та шквальний вітер сьогодні вранці наробила чимало бідини в одному районі нашого краю – у Виноградові. Вітер зніс аварійне дерево прямо на дах автомобіля марки «Мерседес Віто». На цей момент наслідки вже практично ліквідували. На місці події машини вже немає, а дерево також прибрали. У інтернет-мережі активісти виставляють фото, зокрема, як знову залило переїзд на вулиці Анкудінова в Ужгороді. Величезні озера з'явились на площах та вулицях міст. Тим часом рятувальні служби радять закарпатцям не виходити з дому під час негоди.